І, напевно, ніхто так не чекає військової західної допомоги, як хлопці на передовій. Отже, що відбувається там, на фронті? Як минув цей день, а тим більше на тлі таких символічних подій, як візит американського президента, готовий розповісти наш воєнкор Руслан Сміщук. Руслане, я тебе вітаю, тобі слово. Олександра, вітаю. Ну, тут на сході триває вкрай важка фронтова зима. Наразі росіяни тиснуть на достатньо такій широкій ділянці фронту від Харківщини до Вугледару. І от на цій ділянці є особливо напружені такі зони. Перше, це в районі Кремінної. Там стріляє все, і бої ведуться від короткої дистанції до перестрілок в окопах, до постійних обмінів артилерійськими ударами. Позиції, деякі позиції іноді от просто переходять із рук в руки. Далі вже така традиційна напружена і вкрай важка точка – це Бахмут. Попри шалені втрати, росіяни продовжують застосовувати тактику, яку вони ж самі вже почали називати м'ясні штурми. От цими м'ясними штурмами, хвилями піхоти штурмової раз за разом вони просто розходують боєкомплект і потроху намагаються видавлювати українських захисників, отримують шалений опір, але, повторюся, це така вкрай важка ділянка і там йдуть постійні бої. Далі це край Донецької агломерації, тобто ланка фронту від Авдіївки, де ворог намагається атакувати, але невдало, і там через Мар'ївку, Красногорівку, от вздовж міської черти. Крім того, Вугледар – це ще одна вкрай важка і напружена така точка. Там росіяни декілька разів намагалися атакувати, отримали шалені втрати, але тим не менш постійно тиснуть на українських захисників. І ще хотів би сказати про умовно тилові міста Донеччини. Перш за все, це велика агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Тобто от по цих містах щотижня прилітають російські ракети, іноді день по день. І, на жаль, щотижня гинуть люди. Ну, але це така реальність, в якій вже Донеччина існує там рік, навіть більше. Тим не менш, сили оборони ведуть запеклі бої, і казати про якусь таку кардинальну зміну на фронті, на жаль чи на щастя, ми не можемо. Ми продовжуємо працювати з нашими захисниками, і от в наступних ефірах покажемо вам безпосередньо, як відбувається оборона української землі від російських окупантів. Дякую тобі, Руслане, за цю інформацію. Це був наш воєнкор Руслан Сміщук про ситуацію на передовій.